Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, шановні колеги, депутати, багато хто з вас під час літніх канікул відпочивав і, очевидно, не звернули на вкрай важливе рішення Європейського суду з прав людини, який за позовом одного із громадян України визнав таким, що порушує права людини, мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Це рішення Європейського суду – це фактично аргумент для влади, для того, щоб почати розпродаж земель в Україні, про який вони говорять як про ринок земель. Для влади, для міжнародних глитаїв і латифундистів українська земля – це найбажаніший товар, який сьогодні нічого не коштує. Для них це товар. А для нас це земля полита кров'ю наших предків. Для нас це земля, яка повинна годувати український народ і прийдешні покоління українців. Влада, чи то через вимоги Міжнародного валютного фонду взамін чергового кредиту, чи використовуючи рішення Європейського суду з прав людини, намагатимуться в будь-який спосіб протягнути ринок земель. Що таке ринок земель для України? Це обезземелення селян. Я за літо зустрічався з десятками фермерів по всій країні. Ні один з них не сказав, що вони підтримують продаж землі. Тому що у людей немає грошей купити землю. Спеціально людей довели до зубожіння, позбавили обігових коштів, можливості мати доступні кредити. Не те, що землю купити не можуть. Немає грошей на паливно-мастильні матеріали, на хімдобрива імпортні. Україна – величезна європейська держава. Замість того, щоб мати свою потужну хімічну промисловість, ми завозимо імпортне барахло, бодяжене із-за кордону, в результаті чого гинуть бджоли, худоба і людей травлять. І тому команда Радикальної партії пропонує альтернативу тій політиці обезземелення селян, яку проводить влада. У 2017 році, в березні місяці, ми зареєстрували зміни до Конституції. 186 народних депутатів підписалося про те, щоб основою аграрного устрою України було фермерське господарство. Ставка на одноосібника, на фермера, на малі сімейні ферми, а не на латифундистів і транснаціональні корпорації. 6 величезних земельних олігархів за минулий рік майже вдвічі збільшили банк землі, який під різними корупційними схемами забрали у селян. І мета одна, щоб добитися ринку земель, а потім за копійки забрати в людей і за мільярди перепродати. Друга наша вимога до уряду – відновлення спецрежиму оподаткування ПДВ для селян. У бюджеті цього року більше 6 мільярдів гривень на підтримку сільгоспвиробників. Я не побачив ні одного фермера, ні одного селянина, який би отримав цю підтримку. Всі ці гроші йдуть на латифундистів у ручному режимі через корупційні схеми. Тому повернення спецрежиму оподаткування ПДВ – це буде чесна підтримка національного сільгоспвиробника і українських селян. Дякую. І ми маємо ще